Хлопці ридають. Доброго ранку, Бікіні Ботом. Сьогоднішній день особливий, бо вийшла нова пісня гурту «Хлопці ридають». Сьогодні все для тебе. Сьогодні все для тебе. Тобі 16 років. Всі дивляться на тебе. Чого ж забажаєш ти? Сьогодні справжньою перлиною засяє вона. Сьогодні все для перл з днем народження. Так, сьогодні все для мене. Мені 16 років. І я хочу музику, платтячко і все, що блищить. Дайте мені це негайно. Кожна істота на цій землі має всміхнутись мені. Сьогодні все для мене, для мене, для мене. Для кого? Для мене!